Я готую натуральне мило з олій кокосового, ши, рицинового і мигдалевого. Ось з такого мила получиться от таке мило. Воно без барвників і запаху. Має натуральний аромат ши олії. Горіховий такий аромат. От такі формочки будуть. Це олії, з яких я готую. Мігдалова, рицинова, кокосова і ши. Це мило дуже ніжне для шкіри, воно має м'яку приємну піну, воно дуже чисто, після нього шкіра дуже чиста і делікатна, зволожена. Підійде для всіх типів шкіри, також чутливої шкіри. Запрошую вас для вашого здоров'я. Будьте здорові! Мир вам!